Миру Божого. Хочу засвідчити про себе. У 2013 році я уклала завіт з Богом, але так і не зрозуміла важливості події. Для мене це було лише формальністю, тому зміни не прийшли в моє життя. Я грішила і шукала свого. Була подібна до морської хвилі, нестабільна, непостійна, жила у сумнівах. Так продовжувалося довгих 12 років. Бог навіть коли я була невірною, являв свою милість. Менший син мій покаявся, відвернувся від гріха і почав служити Богу у місії Слово Боже. Дякуючи Богу і своєму сину, я знову з Господом. Але хочу сказати, що тепер мені необхідно прикладати зусилля, тому що Царство Боже береться силою. Колись я розіп'яла Ісуса своїми гріхами. Зараз самій необхідно себе розіп'яти, свою плоть. Це важко, але необхідно. Тому, любі, прийшовши одного разу до Господа, будьте вірні Йому, не блукайте, не шукайте свого, дозвольте Ісусу царствувати у вашому житті. Амінь.